Любов творить дива, а особливо любов батьківська. Навіть якщо нових маму й тата довелося чекати роками. Головне, що вони знайшлися. І нині у державної сироти є родина та дім. Відтепер усі вони щаслива сім'я. Такому родинному єднанню присвячений фестиваль «З любов'ю кожне серце», до якого разом готуються діти та їхні батьки. Сім'я у нас велика, дружня, творча, любяща. І ми думаємо, що будемо розширятися. Всі діти повинні мати сім'ю. Ми стараємося рухатися в цьому напрямку і давати свою капельку нашого тепла, любви хоч тим дітям, яким ми зможемо. Я люблю дуже готувати картошку жареною і вареники з папою. Ми всі вместе дружно можемо і грати в щось, друг другу допомагаємо. Ми всі старші діти, ми допомагаємо мамі за малышами ухаживати. На цьому фестивалі ми будемо танцювати танець і дарити людям позитив і радість, і самого лучшого. В нашій сім'ї четверо наших діток і четверо зараз прийомних. Ми великою сім'єю збираємося часто вечорами. Чим-то вечора занять надо. От. І ми займаємося творчеством. От. Спочатку ми займалися бісером, нам дуже подобалося плести дерев'я, ми плели, цвіти плели. От. Потім далі стали чим-то пробувати займатися. Стали займатися потім, цвіти з ткані стали робити. От дівчатки у нас всі з цими цвіточками, які ми самі зробили. От. Дітям це дуже цікаво. К цьому городському фестивалю ми готувалися очень долго, делали из бисера, плели, делали мыло, канзаши делали. Вот мама обручи нам делала, мы ей помогали. Даже тот Ростик, которому 4 года, он приносил ленточки, тоже помогал. Так мы все дружно и готовились к этому фестивалю. Такий родинний фестиваль проводиться вже вдруге. Діти, які знайшли свою нову сім'ю, активно займаються у творчих чи спортивних гуртках і залюбки діляться своїми досягненнями. Любов та підтримка батьків надихає та додає їм наснаги для нових звершень. Кожен із цих малюків – маленький герой, бо пройшовши крізь нелегкі випробування, залишився відкритим та життєрадісним, здатним вірити, сподіватися та любити. А батьки – їхні дорослі герої, бо зважилися взяти на себе таку відповідальність та подарували родинний затишок знедоленій дитині. Я хочу з вдячністю звернутися зараз до всіх батьків, які знаходяться в цій залі, і подякувати вам за те, що ви взяли на себе цю відповідальність. І, мабуть, тільки від вас залежить кожна доля маленької нашої дитини, тому що тільки від вас залежить, чи будуть сяяти очі щастям, чи захоче дитина товаришувати, чи буде в неї натхнення творити і виконувати якісь творчі завдання. І тому це велика праця, це великий обов'язок, але я вже знаю, вже бачу, що ви справляєтеся на відмінно. І хочу сказати вам і запевнити, що жоден з вас не залишиться своїми проблемами сам на сам. Перевага завжди залишалася і залишається усиновителям. У цьому році 54 дитини втратили статус дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і вони на правах рідної дитини війшли в затишні домівки наших мешканців Кривого Рогу. Сьогодні у нас в місті функціонує 51 прийомна сім'я, 12 будинків сімейного типу, в яких виховується 158 дітей. Завершуючи фестиваль, діти разом із батьками відпустили у небо різнокольоровий салют із повітряних кульок з білими паперовими голубами надії для сотень малюків, які поки чекають на тих, кого зможуть називати мамою і татом.